Без ям та калабань. На вулиці Республіканській завершують ремонт дворів одночасно за 4 адресами. Окрім облаштування дорожнього покриття та ремонту пішохідних доріжок, тут зробили також систему дощової каналізації, якої раніше не було. Тут калюжі були, калабані були, ноги поламати можна було, машини бризкали вовсю. Ну, погано було. Є стоки для води. Око радує те, що було тут, і це не порівняння. Крім того, це не зроблено тільки перед фасадом, слід за будинком, той же самий ремонт. Теж виглядає він досить якісно. Ну, роботу видно. Проведено роботу видно. При проєктуванні посадовці радилися з мешканцями, як краще організувати простір двору. Це дозволило вирішити проблему з хаотичним паркуванням авто. Двори старі і двори, як правило, не пристосовані до такої кількості машин. Але для того, щоб вийти з ситуації, ми продумали і мешканці нам підказали, і якось разом ми дійшли до того, що змогли додати тут невелику парковку, і я думаю, вона зніме проблему паркування під під'їздами. Наступним кроком стане благоустрій території, а саме встановлення лавочок для відпочинку. Міський голова наголошує, попри важкий фінансовий рік, роботи з ремонту у дворах продовжуватимуться. Дякуємо підряднику, який з розумінням поставився, зробив це в борг, тобто авансом. Не всі такі підприємці в нашому місті, і законодавство дуже багато бюрократичних тих нюансів, але тішимося, що цей двір зроблений. Крім того, ми, наприклад, комплексно зараз теж на завершенні Чорновола 142-144, це військовий городок, мікрорайон. Загалом мерія планує до кінця року відремонтувати ще 40 великих дворів. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.